Що це робиться? Дерева ніби притягують водіїв по всій країні. Аварія на аварії. У Дніпрі автомобіль Volkswagen влетів у дерево і загорівся. У ДТП постраждали водій та його пасажирка. Їх з травмами доправили до лікарні. За даними видання «Інформатор», керманич легковушки був п'яний. Пощастило, що аварія сталася рано вранці, і він нікого не збив. Зустрівся з деревом і водій Volkswagen на Рівненщині. 21-річний хлопець не впорався з керуванням, з'їхав у кювет, вдарився в дерево і автівка перекинулась. Постраждали керманич та двоє його пасажирів. Усіх госпіталізували з численними переломами та забоями. А легковушка перетворилася на металобрухт, повідомляє поліція. На Вінниччині зіткнулися два «Опеля». А все тому, що один з водіїв не впорався з керуванням і виїхав на зустрічку. Обох керманичів та двох пасажирів відвезли до лікарні, повідомляє поліція. А в Одесі водій на Нісані влетів в опору рекламного щита. В салоні були ще двоє пасажирів. Із стану автівки зрозуміло, що закінчилася ця пригода дуже сумно. Двоє людей загинули. Ще один чоловік у важкому стані у лікарні, інформує поліція. Маєте борги? Можете залишитись без автівки. У Харкові державні виконавці конфіскували у боржників три машини. Всі вони були у розшуку, повідомляє Міністерство юстиції. Водії попалися, бо порушували правила. Так їх і знайшли патрульні. На Київщині водій вантажівки МАН виїхав на зустрічку і зіткнувся з іншою вантажівкою, інформує поліція. Кадри з місця аварії дуже моторошні. В одній з автівок кріплення від причепа наскрізь прошило кабіну водія. І керманичу дуже пощастило, що він вижив. Чоловік не зазнав серйозних травм і йому не дали допомогу на місці. На Харківщині лоб в лоб зіткнулися два ВАЗа. Автівки сильно потрощені. Одного з водіїв затиснуло у салоні. Його довелося визволяти рятувальникам. Керманича госпіталізували, повідомляє Державна служба з надзвичайних ситуацій. Правоохоронці розбираються, хто винен в аварії.